4 липня біля 8 години ранку до надзвичайників надійшло повідомлення про пожежу у селі Страбочово, що на Мукачівщині. Після локалізації вогню в житловому будинку рятувальники виявили обгоріле тіло жінки. Ми її позвонили вчора. Сусіда. Яка сусіда? Ну так сусіда тут багато. Оця сусіда Аня. Так і звали, і все. Більше я за неї не знаю. Як розповідають сусіди, загибла 65-річна Ганна Пасовиста. Пенсіонерка заробляла на життя, допомагаючи сусідам з городньою роботою. Сім'ї, як такої, ніколи не мала. Все життя проживала з сином. У момент загорання вдома його не було. Виявилося, декілька днів тому він поїхав на заробітки у Чехію. Ну, вона така була, робила, по людях допомагала. Вона старо виглядала, тому що вона любила випивати. Курила, вона ніколи не вела таке світське життя. Ну, та син такий був. Ну, робив, ходив по заробітках, тепер на чехах є, коліде. Сусіди розповідають, жінка була дружелюбною, однак часто налягала на чарку. Разом з матір'ю випивав і син. У результаті чого працівники служби опіки ще 20 років тому позбавили чоловіка батьківського права і двох його малолітніх дітей відправили до будинку дитини. Ну, не була вона така піла, вона п'янка її повела. Вона фігнятко піла. Не була не піла, та вона не була. Та як вона піла, то так все й стало. Наш священник, отець Михаїл, тут були діточки, то забрав діточок. Діточок устроїли у прийомну сім'ю. Писав бабі листи, писав, і баба така була, вона шкоду не робила нікому. Щодо загиблої, сусіди кажуть, через любов до алкоголю останні декілька тижнів жінка важко хворіла, не виходячи з будинку. Неодноразово дозволяла собі палити прямо в ліжку, тож припускають, саме це й могло стати причиною загорання.